вже пояснень, розмов, дискусій. Якщо б за кримськими татарами, як за угорцями, чи руминами, чи за поляками були б такі етнічно ототожні держави, як в них є на власній своїй землі, я думаю, що була б зовсім інша розмова. Мова йде про те, я не дискутую, я погоджуюсь з тим, що можуть бути різні погляди на ці форми, але давайте говорити про ці форми, а не шукати причин, чому цього не може бути. І останнє. Давайте будемо коректні тим, чим ми зараз займаємося. Ми займаємося над внесенням змін до підготовкою змін до Конституції України. Мова не йде про Конституцію Криму, оскільки ви зараз її торкнулися, як бути, оскільки Крим окупований. Завершу тим, Крим і окупований тому, що в нього була така Конституція, що були такі слабкі зв'язки з центром, і тому, що там не було в однаковій мірі урівняні правах етнічні українці, кримські татари і етнічні росіяни. І саме ця політика Києва привела до того, що Російська Федерація так легко захопила Крим.